«Залізна дама» по-ангельську «The Iron Lady» – британська біографічна драма режисерки Філі Де Лойд. Прем'єра фільму відбулася у Злучених Штатах 30 снежня 2011 року. У центральній ролі прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер, суперзорка американського кіно Мерил Стріп. Фільм угонорований двома Оскарами. Мерил Стріп отримала гету саму престижну узнагороду за ліпшу жіночу роль, а Мерис Ленген – за ліпший грим. Вони ж стали лауреатами і премії Британської академії кіно- і телевізійних мистецтв. Мерил Стріп так само стала лауреаткою Золотого глобусу у номінації «Ліпша жіноча роль у драмі». Коли фільм вийшов на екрани, більшиня діючих особ були ще живі, улучшена з самою баронесою Тетчер. Про найярчішу постать у сусвітній політиці кінця 20-го століття раніше були зняті кілька фільмів. Сьогодні в наш кіноклуб завітала режисер документального кіно, правооборонця, громадська активістка з Мєнську Вольга Ніколайчик. Вольга, якою ви, жанчина, убачили жанчину-політика у гэтым фільмі? Передусім скажу, що я народилася у советский час і виросла у советский час. І у мене був свій образ Маргарет Тетчер, такий стереотипний, коли можна так виказатися. І чим мене гэты фільм вельмі здзівіў і парадаваў, то тим, што гэты вобраз цалкам паламаўся. Я пабачыла ў геніальным абсалютна выкананні Мэрил Стрип, улюбёнай маёй актрысы, жывога чалавека са сваімі праблемамі, часам слабога, часам запалоханага, але моцнага духам, прыгожую жанчыну, якая мела ў сваім жыцці близьких для себе людей, каханых. Вот меня это вельми кранало. А как зрозуметь логику вот таких жанчин, пригожих жанчин, которые користаются увагой мужчин? Как зрозуметь логику жанчин таких, что они идут в политику? Я не ведаю, я не буду казать за жанчин-политиков, я не политик, але что тычется Маргарет Тетчер, вот мне подалося, что все ж таки самым великим мотивом у яе был это имкнение изменить свою Украину. И она человек с державным мысленнем. І гэта перадусім. То бок у яе была асноўная мэта – это зрабіць свой край, сваю зямлю лепей, каб народ жыў лепей. Пры гэтым карыстаючыся зусім непапулісткімі метадамі. Тым-то вся і справа. І на што правіцца? Значыць, логіка жанчыны можа крыху нават большая, чым мужчын, ці не? Я думаю, тут не ў логіке справа, а справа в інтуіцыі. І агульна вядома, што ў жанчын інтуіцыя больш моцная. І якраз такі, напэўна, грамадства саспела ў той час. То бок не то, што саспела, падышло да некай крытычнай крызіснай масы, калі мусіла прыйсці да ўлады жанчына, якая інтуітыўна адчувала, куды весці грамадства надалей. І метады гэтыя былі звышнепапулярныя часам. Яна была рэфарматарам усё ж такі. І мы ведаем, пра што ёй прыйшлося прайсці. Яна гэтым пабаялася. Вы гаворыце пра грамадства. Але мы ведаем, што грамадства ў большыні сваё не вельмі давірае жанчынам, таму і так мала жанчын у палітыцы. Павінна быць грамадства для таго, каб абраць кіраўніком сваёй дзяржавы жанчыну? І якой павінна быць жанчына? Гэтая жанчына мусіць быць моцнай вельмі, разумееце, а грамадства, напэўна, слабым. Слабейшым за яе. А чаму жанчыну выбралі? Жанчыну выбралі ад таго, што на той момант мужчыны на яе тле выглядалі больш слабейшымі і менш прываблівалі гэтае грамадства. От на мой погляд так. Все вельмі проста. То бок яна была для грамадства на той момант больш цікавая. Яна была больш пераканаўчая, яна была больш моцная, яна была больш духовная.
коли так можна виразитися? Ну, Британія, по сутності, у найновшій історії була першою країною, британське громадство, яке собі дозволило вибрати і так полюбити керівника жінчину. Ну, тепер ми відаємо, що подобну річ зробили німці. А чи так шмат громадства у світі країн, які можуть переодолити ніякі стереотипи? Це перше питання, друге я крихи додам. Ось цікаво, це тримається у Америці привести до лідерів Хіллари Клінтон. Ось цікаво, так? Мені, наприклад. Не треба забуватися на Голду Меїр, да? Не треба забуватися на те, що зараз далі Грибаускайте в Литві, і ми відаємо, як її не просто зараз, у ситуації, коли... Яка демонструє моць. Моць, так... То бок у ситуації з тим, що виробляє Росія, вона тримає удар на сьогоднішній момент, так? І знов-таки, глядіть, у цьому фільмі, згадаємо один момент. Була ситуація, коли на Фолкленди прийшла Аргентина і сказала, кшталту Крим наш, так? Ось. І Маргарет Тетчер, що вона зробила? Вона сказала, гэтага не будзе, гэта наша земля, гэта наша територія, гэта наші грамадзяны, так, подданыя. І яна отваявала свае тэрыторыі. Што мы бачым у сённяшнім свеце, калі Турчынаў, спадар Турчынаў, мужчына моцны, так, ён не здолеў зберагчы для Украіны Крым, і Крым атрымаўся зараз, мы ведаем, што акупаванай тэрыторыі. Адну рысу вы вельмі дакладна ўжо сфармулявалі, то рису, якою, напевно, може володати жінчина, рашучість. Рашучість і послідовність. Які ще є риси у жінчин, яких немає у мужчин, що може зробити жінчину талановитим політиком? Чоловічність. Ну, я думаю, що насамреч громадство мусить довіряти своєму керівнику. А жінчина, вона викликає довір, тому що вона мати, і Маргарет Тетчер, вона передусім була матір. Я була двоє дітей, так? Близняти. Ось. І це завжди викликає у громадства довір. Коли до влади приходить чоловік, який розуміє, що треба берегти своїх людей. А якщо вона, по сутності, ахвярує своїми дітьми, і громадство так само розуміє? Что приносится на ахвяру семья? Откуль мы ведем, что она ими ахвярует? Уяви себе, сегодня у Беларуси великая колькость жанчин працуе щодня с раницы до ночи, каб утримлювати свою сім'ю, так, і не бачить своїх дітей. І вони не політики, вони, звичайно, стоять там на конвейері або станка, там працюють, тому що мужчина, чи є він, чи не, чи він випиває. У нас вельми, ти ведеш, соціальна ситуація у громадстві недобре. Так, то бок, вони так само своїх дітей не бачать. Чому ти думаєш, що Маргарет Тетчер ахвярувала своїм сімейним яким становищем? Так, вона прожила нормальний льос звичайної жінчини. То бок, вона зрозуміла, ти пам'ятаєш, у фільмі той момент вельми моцний. Яна зрозуміла її питання, чи був щасливий з її, уже наприкінці життя, чи був щасливий з її, її муж вельми мучила це питання. Розумієш, то бок я не думаю, що здесь можна казати про те, що от ми принесемо, коли оберемо жінку політика, ми одимемо її особисте життя, ми одимемо до її сім'ю. Я не думаю. Ми вже закранули, Ольга, питання Білорусі. Ці здольні білоруські жінчини прийти у політику самою високою, рашуче, і ці здольні білоруси обрати собі керівника жінчину? Білоруси не гірші за інших, не гірші за англічан. Просто не склалася поки така ситуація. А жінчин ми маємо таких. І можна згадати Світлану Калінкіну, яка була б видатним, я лічу, керівником держави. Можна, до прикладу, згадати там, Тетяну Сєвєрініць, маті Павла. Так? Яна могла б бути керівником держави. Там. І ще ніяких жінчин. Ну, тобок, я впевнена, що такі жінчини у нас є. Громадство може заспіти. Але у нас проблема що не в тим, чи жінчину, чи мужчину нам поміняти у лідерах. А у нас проблема в іншому, на жаль.
Проблема выборов. Проблема у нас увогуле выборов немає, тому ці это буде мужчина, ці это буде жанчына, про гэта гаварыць рана. Але жанчыны такія ёсць. А калі гістарычна глядзець, беларусы давіралі жанчынам, жанчыны ў пэўныя моменты гісторыі бралі ў рукі ўладу ці дамагаліся нейкіх вяршыняў. Ну, а калі больш нават магчыма метафарычна ці алегарычна ці прыгожымі словамі сказаць, беларусы жаночая нацыя. Весь свет жаночая нация, потому что, когда наступает кризисная ситуация, то женщины ратуют свет, я лечу. И перед усим не треба забываться на то, что патронка Беларуси Евграсиня Полоцкая, так? Наша святая православная, наша женщина. Не треба забываться на то, что Радзівілы, великая династия, сколько зарабили они для державы, так, женщины. И, как я уже сказала, и в сегодняшнем громадстве у нас мы маем особы, женщину, которые могут прийти при певных умовах до улады и вывести краину на вельми высокий узровень. Потому что это женщины адукованные, моральные, с державным мысленнем. Разумеете, я веру в это. Вы верите, что женщина сможет керовать Беларусью, и вы верите, что белорусы могут дозволить себе такую роскошу иметь женщину президента? Так, я в это веру, я в этом уверена. Как только у нас будет возможность выбирать, то, например, я прикладу шмат намаганняў, каб прыгожая, таленавітая, мудрая, тонкая жанчына прыйшла ва ўладу і кіравала нашай краінай, і каб мы развіваліся, былі моцнымі. Дякую, Вольга, за размову, за то, что вы поделились в киноклубе своими поглядами на проблему женщины и политика. Ну, а покуль я захопляюсь вашей верой у то, что женщина может отчулить Беларусь, а покуль у нас все ж президент-мужчина, мы будем глядеть фильм «Железная леди» про то, как керовала, что знайшла для державы, для себе, что сгубила для державы, для себе железная дама Маргарет Тэтчер, премьер-министр Великой Британии.